Доброго дня. Доброго. Рибоохоронний патруль. Багато піймав? Рибоохоронний патруль натрапив на законослухняного громадянина. Він ловить лускатих без порушень. Та під час рейдів доводиться ловити і порушників, які дістають раків сітками. Та Анатолій каже, цього робити навіть не планував. А як їх піймаєш? Це не до руками лазить. Це не для мене. З 5 серпня в Україні діє заборона на вилов раків, бо ж почалася друга линька. А отже, популяцію треба захистити, а не знищувати, пояснюють інспектори. Та кажуть, за порушення передбачена кримінальна відповідальність і штрафи. За одного рака доведеться сплатити 3332 гривні. А тим часом інспектори продовжують рейд і вже побачили порушників. Та виходити зі своєї засідки в очереті не поспішають. Кажуть, часто зловмисники не одні та контролюють берег. Ми їх побачили, почекали, понаблюдали за ними, поки вони залізли в воду, здійснили незаконний вилов раку, вилізли і ми їх затримали. Місцеві рибалки попросили не показувати їхнє обличчя, говорять, не знали, що ловити раків не можна. Хто знав той запрет? Просто захотілося, спіймаємо для себе раків. Ну, спіймали. Під час рейду інспектори вилучили 20 рибин і аж 1,5 сотні раків. Кажуть, це вже кримінальна відповідальність. Було виявлено 3 сітки жилкових, приблизно десь метрів 15, на висоту десь 1,5-2 метри, вічко десь 20 на 20. Це заборонено знаряддя лову. За весь вилов їх сума збитків приблизно 560 тисяч гривень складає. Заборона на вилов раків закінчиться 20 вересня, зазначають у рибоохоронному патрулі. Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».